за сприяння розвитку фізичної культури і спорту, а також вагомий особистий внесок у популяризацію здорового способу життя, любов до спорту, активну участь, плідну співпрацю та реальну допомогу з організації та проведення турнірів з перетягування канату та гладильського ватоводства в місті Києві. Висловлюється подяка засновнику інформаційного агентства «Оперативна Україна Інфо» Юрію Іванову! А також за сприяння розвитку фізичної культури і спорту, а також вагомий особистий внесок у популяризацію здорового способу життя, любов до спорту, активну участь, плідну співпрацю та реальну допомогу з організації та проведення турнірів з перетягування канату та гладильського ватоводства у місті Києві, висловлюється подяка всеукраїнському інтернет-виданню «Правда Ньюз». Друзі, дякуємо величезне. Теж, щиро дякую. Друзі, ваші оплески.